Вже традиційно рівненські патрульні заступають на зміну, починаючи з виконання гімну України. Проте цього разу працювати вони будуть не в обласному центрі, а в районі. Сьогодні ми вперше будемо проводити відпрацювання не в місті Рівному, а в районі. Було знято 5 екіпажів з вихідного дня 3-ї роти, яка зараз буде відпрацьовувати місто Здолбунів, Здолбунівський район, оскільки до нас надійшло вже не перше звернення від голови Здолбунівської районної державної адміністрації. Довго кружляти вулицями Здолбунова рівненським патрульним не довелось. Ось і компанія чоловіків, котрі, судячи з усього, розпивають на вулиці горілку. Ви так розпиваєте? Ні. Я навіть не спів випити, бо це не прийшов говорити. Ви не могли мені дали? Можете випити. Це випити. Чоловіки трохи здивовані раптовою появою рівненських патрулів в їх місті. Все ж намагались довести, що вони тверезі і нічого не споживали. А що в громадському місті розпиваєте? Де проживаєте? Не розпиваю, то моя горілка і тут, а я. Ні, я поняв, а ось відкрита бутилка. Послухайте, давайте не будемо, я ж теж очі маю. Проте марно, із горілкою таки довелось розпрощатись. Перестань, дай хай побачиш, що ти там. Все, дякую. За ніч ця компанія хоч і була першою, проте не останньою, хто зустрів, як кажуть, на свою голову рівненських копів. Самі ж патрульні кажуть, загалом чергування минуло доволі спокійно. Вільні екіпажі опрацьовують район Здолбунова і складають адмінматеріал на порушення громадського порядку, а саме дрібне хуліганство, розпивання і появу в громадських містах у п'яному вигляді. Як розповів начальник патрульної поліції Рівного Сергій Марчук, це не була одноразова показова акція. Подібні рейди будуть проводитись і надалі. Такі виїзди будуть не вперше і не останні, і по інших районних центрах, з яких до нас звернуться з проханням про допомогу, яких є стан ситуації криміногенної та й взагалі критично, ми будемо допомагати, оскільки патрульна поліція потрібна для того, щоб служити, захищати не тільки громадян міста Рівного, а й всіх інших районних центрів. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.